символ сили, єдності та пам'яті про тих, хто загинув, захищаючи незалежність України. У Запоріжжі 18 жовтня відкриють меморіальну інсталяцію «Дерево пам'яті». Конструкцію з завишки 9 метрів зводять у парку металургів. На гілках металевого дерева закарбовані імена загиблих воїнів. Ми запитали у містян, як вони ставляться до такої ініціативи. Ну це ж добре, що така пам'ять. Це дуже добре. Я дуже рада, що хоч така пам'ять про людей є. Ми повинні знати своїх героїв. Моя особиста думка – це те, що саме дерево пам'яті воно повинно бути, як-не-як, тому що воїни наші, герої гинуть, віддають своє життя за нас. А з другої сторони, якщо подивитися, то ці кошти можна було б і військовим передати. Тут мнення розділяються. Некоторая часть населення вот к этому ко всему относится как не до часу. Что лучше бы эти деньги направили на оборонительные сооружения, ну, на цели войны. Другая часть населения наоборот говорит, вот это все подтверждает нашу уверенность в победе, несмотря ни на какие боевые действия, чтим память. Моє личне мнение – хороше, полезне діло. І в тому, і в другому смислі. Взагалі я відношусь до шани героїв, це потрібно робити. Але зараз я вважаю, що це не на часі, тому що дуже багато потреб військовим у госпіталі, на фронт. І ці кошти потрібно було туди використовувати. Зараз дуже багато потреб, які більш важливі. Нам дуже подобається, що таке у нас хоч і тяжкий час, але люди намагаються, щоб ми всі пам'ятали наших загиблих героїв. Тому мені здається, що це повинно бути, тому що люди повинні знати, повинні пам'ятати. Я думаю, не на часі, тому що потрібно більш за все думати за те, як зупинити ворога. І потрібні хлопцям реби, потрібні боєприпаси якісь, все потрібно їм зараз. Я думаю, що це зараз головне – залишити в пам'яті наших героїв. Слава Україні!